Народилася в один день з Моцартом, а в Україні її охрестили українською Паганіні у спідниці. Тем життя Богдани Півненко італійською звучить престо, тобто дуже швидко. Гастролі, виступи, викладацька і наукова діяльність. Тим цінніше, кажуть криворізькі музиканти, візити її із майстер-класом до нашого міста. Публіка у нас була не тільки криворізька. У нас приїхали преподаватели з Жовтих Вод музикальних школ, із Покрова, це бувша Орджонікідзе, із Нікополя, і із Софіївки. То есть не только наши 15 школ, и просто большие любители музыки. Учні та студенти прагнули міцніше закарбувати в пам'яті рекомендації відомої скрипачки. Я узнала, что когда держишь смычок, надо заваливаться указательным пальцем больше на левую сторону. Вот. Я узнала, как легче всего учиться делать вибрацию. Как педагог я узнала для себя, что дети – это как кладезь. С ними нужно не просто работать, изучая ноты или инструмент. С ними нужно общаться где-то, наверное, на уровне своем, дойти до их уровня. Не они к нам должны подниматься, а мы должны как бы приблизиться к ним, понять их психологию, помочь им в этом мире. Робота має приносити задоволення, кредо Богдани Півненко. Вона переконана, головне не навчити, а передусім прищепити любов до музики. Можна говорити, що ми вчимо ремеслу з одної сторони, та? І можна говорити, що ми розвиваємо людину як артиста, як музиканта, формуючи і взагалі як людину, формуючи погляди, формуючи цінності, заради чого їм варто займатися тим, чим вони займаються, тому що саме музика, саме мистецтво здатно людей перевести з боротьби за існування кожного дня до чогось кращого, де мистецтво робить людей краще. І мені здається, задача і моїх учнів далі нести це світло в маси, вести за собою людей, роблячи їх кращими. Вівальді, Паганіні, Мендельсон – музичні шедеври лунали зі сцени Мус-коледжу у виконанні української скрипачки. Це був останній акорд зустрічі. Яна Чеботаренко, Владислав Казак. Цей день.